Звичайне падіння у шкільні роки перетворило життя цієї молодої дівчини у справжнє пекло. Сьогодні Катерині 21. Більше 10 років вона змушена боротися зі страшним діагнозом – епілепсія. Ще дитиною її штовхнули однокласники. Дівчинка упала, ударилася у потилицю і одразу звернулася до шкільної медсестри. Та дала дитині заспокійливе і відправила додому. Вже за 3 дні відбувся перший напад епілепсії. Я прийшла додому, просто моя була помилка, я нікому не сказала, мене дуже пекло в голові. Пекло? Я не сказала, це було 2 дні, і потім в мене пішли такі рухи, я гикала, просто так йшла, просто. Потім стала втягувати живіт, от мені хотілося втягувати живіт, потім я робила ласточку, брали так, руки дрожали. І потім... Перед першим приступом, я дуже добре пам'ятаю, в мене перед очима, тут малий лежав, братик, і в мене пішли такі круги перед очима, різнокольорові, як радуга, коли з'являється, і я нічого не пам'ятаю більше. З того часу Катерині довелося пережити сотні нападів. Дівчина розповідає, інколи це відбувається і по декілька разів на день. З роками ситуація тільки погіршується. Досить важко на таблетках, на уколах, з приступами доводиться боротися досить важко. Кожен раз, коли відбувається такий випадок, то ми визиваємо швидку. Півроку майже я була в лікарні. Мама дівчини розповідає, за 10 років лікування змінили десятки лікарів, пройшли сотні обстежень і витратили не 1000 доларів. Та все марно. Точної причини, що саме провокує напади у дівчини та як необхідно лікувати хворобу, і досі встановити не вдалося. Нервопатолог назначили там капельки такі противо, щоб заспокійливі. Вони не думали, що воно так серйозно. А вже коли от пішов приступ, вже туди вже вони... спалахнули, вже маленько пізно було. Потім ми обращалися в дитячій лікарні, вже з дитячої лікарні їздили в Ужгород, ще коли вона маленька була. В Ужгороді її робили енцелограму, вони там пробули цілий день. Діагноз був, звісно, невтішний, сказали це на роки, що в нас таке не лікують. Аби зрушити ситуацію з мертвої точки, звернулися у провідну клініку Німеччини. Там пообіцяли допомогти і запросили на обстеження. Поїхали до Студеняка, тому що він проводить операції. Він сказав, операцію тут неможливо зробити. І приїхали додому, зразу ж відправили документи в Німеччину. І прийшов нам отвіт, проконсультували нас. І сказали, що в ближайше час зібрати гроші і їхати до них на обстеження. І вони вже там будуть дивитися або лікування, або оперативне втручання. Пані Інга додає, обстеження у клініці коштує 10 тисяч євро. Це непідйомна для родини сума. В сім'ї працює лише чоловік, адже окрім хворої епілепсією донечки, виховують ще й 10-річного сина з важкою вродженою вадою. Саме тому просять всіх небайдужих допомогти хворій Катерині одужати і нарешті за стільки років почати повноцінно жити без страху, що черговий напад епілепсії може стати фатальним. Реквізити можна побачити на сайті mstudio.net.ua.